Hello, my dear. So I'm very glad to see you today. Today is Thursday, and it means that today we are going to have with you English speaking here. Отже, всім привітки. Сьогодні четвер, так? І це означає, що ми з вами маємо спілкуватися, так? Так, як у нас урок англійської сьогодні, окей? So we still are going to deal with the topic about food. Отже, ми все ще з вами продовжуємо говорити про нашу таку тему, яка стосується їжі, окей? And today we are going to discuss with you a different words that can describe our taste. Отже, сьогодні ми з вами розглядаємо слова, які описують смак їжі. Yes? So what I mean? Що я маю на увазі? Наприклад, the first our word is sweet. Sweet, what is it sweet? Yes, I'm sure you know what is it. Солодкий, так, або солодка ж, так. Їжа буває солодкою, правда? Yes, right, you are good. The next word is sour. Sour, it means кисла, you know. Кислий, sour, кислий. Отже, кисла їжа також є, так. The next word is number three. Bitter. Bitter, it means гірка їжа, так, гірка. Good. Number four, let it be salty. Salty, це яка є їжа? Правильно, солена. Good. Number five, let it be tender. Tender, it means така м'ягенька, ніжна їжа. Good. And the last word, it is spicy. Spicy, it means гостра, так, або така їжа, яка має багато в собі спецій, good? Отже, ці шість слів вам необхідно вивчити, if you don't know them, якщо ви їх не знаєте, так? Okay, so let's revise one more time. The first word is sour, sour, це є кислий. The next word is sweet, sweet, солодкий, good? The next, spicy, spicy, гострий, так? Words number four, bitter, bitter, це є гіркий. Words number five, tender, tender, good. And це є м'який або ніжний. And word number six, it is salty. Salty, it means яка солена їжа, правильно, або їжа, яка містить в собі багато солі. Okay? And now let's play a game. So, давайте зараз гратимемо гру. And this game will be your home task, okay? І ця гра буде вашим домашнім завданням. Okay, so now you need to take one word, for example, word bitter, yeah? And then name a lot of food as possible, yeah, which food is bitter, yeah. Отже, ви обираєте одне слово, наприклад, гіркий, так, і ви маєте назвати якомога більше слів, слів їжі, так, яка є насправді якою гіркою, yes, for example, lime, yeah, lemon, гіркий, так, and so on, і продовжити, так. І головним вашим завданням буде назвати якомога більше слів до кожного слова, так? Тобто ви маєте сказати sweet can be, yeah, chocolate, cookies, cake, and so on. Отже, ви маєте сказати, наприклад, солодким може бути, наприклад, тортик, шоколадка, так, печенько і так далі, продовжувати ваш список. Окей? So, guys, that's all for today. I am waiting for your videos, так? And see you next time. Отже, це все на сьогодні. Я чекаю на ваші відео, так? І побачимось наступного разу. Па-па!